Що не б'я? Перший. Вот. Ви дуже просили. Ми прийшли. Бачите, як воно відбувається? Коли є зв'язок з вами, то ми вас до вас прислуховуємося. Підписники, які хотіли побачити нас в розряді. А давайте ви прийдете в розряд, вас похуй током кайфанем, а? Класно вам? Круто, що дочекались, молодці. Дякую, що Тоніка, якщо ви не проти. Добрий день. Привіт! Та ладно, привіт, ти теж молодець. Привіт. Дякую, що привітались з вами. Будь ласка, а з вами ні. Ви думали, що ви прийшли на розважальне шоу, але це не так. Кожного з вас під час раундів буде бити розрядом стулу через певні дії іншого учасника. Задача команди – дізнатися за 4 раунди, за яких саме умов і через кого вас б'є стулом. За кожну відгадану умову ви отримаєте 10 000 гривень. Давайте для початку познайомимось з учасниками. А, я думаю, нас б'ють зараз будуть. Місто Житомир. Іван Кухарчук. Розряд. Іван Кухарчук б'є струмом, коли Андрій Лузан підказує. Блін, я... Ти стримався? А давайте ще не надо більше, ось так якось. Місто Кропивницький. Андрій Лузан, розряд. Андрій Лузан б'є струмом, коли Валентин Міхієнко називає прізвище. Круто. Ти обіцяв, ти будеш сидіти отак. Я не можу. Ти старайся. Я не Місто можу. Місто Дніпро. Валентин Міхієнко. Валентин Міхієнко б'є струмом, коли Даша Кубік поправляє волосся. Спокійно. Одеська область. Великомихайлівський район, село Новоборисівка. Даша Кубік. Стоп. Розряд. Даша Кубік б'є струмом, коли Іван Кухарчук скаржиться. Не сильно було. А що не видно? Ти казала, я з Одеси. А що не видно? Стоп, передача. Ти казала, що ти з Одеси. Стоп, передача. Ти казала, що ти з Одеси нам завжди. Передача. Ти казала, що з Одеси. Що ти не казала? Я Гарашка. А ти от кудись передачу знаєш, села чи що? Я ж кажу. Типа так, стоп, передача. У нас Даша села, хай вона мені щось передає. Вона реально завжди наказала, я з Одеси. Диви, ну я жила в Одесі теж велику частину свого життя. Я тиждень жив в Римі. Нам ця потрібна. Дякую, Даша. Ви такі близькі, не знаєте мені подробиць таких моїх. Пане голова. Так, пане голова. Що ти, голова? Що, як справи? Я, до речі, голова села, Даша. Ти таку посаду знаєш. Сергій Петрович. Папа. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нас. А чому всі отак от в цьому поїхали? Я не знаю. Що ми чекаємо? Я дуже напружений. Дуже вдячний усім, хто писав про вас в коментарях. Ми не знали, кого запросити, а потім почитали коментарі і такі: о, точно. Ну що ж, ми починаємо перший раунд. ЗСУ допомагай, ай-яй, банку донати заряджай, ай-яй, насіння бавовни засівай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй. Ми запрошуємо Зиновія. Хто це? Це Зиновій, він ріс у лісі без любові, це Зиновій. Ну що ж, ми починаємо перший раунд. Загальні умови гри теж діють. Умови першого раунду.
В цьому раунді ваша задача по черзі дізнатись, що знаходиться всередині коробки, використовуючи тільки свої... Пеніси. Пеніси. Ой, упс. Свої не получиться. Даша суддя. Ні, тут просто, вибачте, тут просто дірки такі збоку. Так, стоп. Це ти про кого? Мам по черзі. Вам по черзі. А загальні умови гри, як я вже казав, діють. І за Андрюшки. Спитай, що це ведучий. Ми маємо по черзі. Ми маємо по черзі вгадати. Ведучого. Скажи, ведучий. Ми маємо по черзі вгадати, да, в кого що? Так. Ні, через це. Починає Валентин Міхієнко. О, це ти, це ти, це ти. Не тикай мене пальцем. Коли на те тикай. Ні. Ні. Давай. Валік. Валічик. Гоу. Гоу. Хорошо. Давай. Від 0 до 10. Від 0 до 10. Наскільки я буду зараз приголомшений? Десь на, ну, 3. На 3? Блін, Валік. Давай бігом. Мені ще на Житомир їхати. 4-5. Валік, ти знімає шокера. Будь ласка, я тебе прошу. Та не вдарило, я вже... А ну, Андрюха, покажи на нього пальці. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Валік, сой руки. Я вибачаюсь, я вибачаюсь. Ага. Та тихо. Ти там. Щас, я щас. Давай. Валік, давай, це як... Ще... Бум! Ну? Та ну, блядь, ну... Дайте мені нормально пощупать. Хотілося б зазначити, що той, хто буде найповільнішим, отримує в кінці раунду 5 розрядів, Валік. Стоп, тебе вдарили? Да, вдарили. Трошки мотивації. Тут тарілка, тут тарілка. А що в тарілці? Що в тарілці, Валік? В тарілці... Давай. Там, обережно, обережно, ой-ой-ой, ух ти ж, боже, як тобі не страшно. Це знаєте що? Що це? Що це? Що це, Валік? Це щось. Що це? Це бички, це палички, повітряні палички. Повітряні палички, є. Так, бач, зелений з'явився, все, молодець. Повітряні палички, так? Повітряні палички. Ну, кукурудзяні палички. Кукурудзяні, як казали у Даші в селі. Дякую. Наступний... Іван Кухарчук. Поправляєш волосся! А ну-ка! Блін! Да! Поправляєш волосся! Я вам не заважаю? Ні, все нормально? Я не впевнена, що через це! Це я понял! Хлопці, давайте швидше, та дівчата, тому що... До того, як Ваня розпочне з вами щось про політику, залишилося 2 години. Давайте. Ваня Кухарчук. Ваня, що ти хочеш, нахуй? Суй руки, суй! Суй билку руки! Що ти орёш? Це із-за тебе! А я з ним не можу! Ваня, 3 розряда! Ваня, 1! Ваня, 2! Просто А тепер суй! Доля моя нелегка! Що відбувається? Чого нас просто б'ють? А ну ножками не колобась! Не колобась? Це слово, яке ти хотіла би... Це слово, якщо... Подивіться на Ваню, якби вам не хотілося. Що ти там що? Я знаю. Вань, давай. О, так, тарілі джен-дженджерс. Він вгадав, це тарілка. Ну, тарілка. Я? Це далеко не палички, я тобі кляну. Що це там таке? Що там? Тарілка? Я тобі не заздрю максимально. Макс, ух, це фу-фу-фу. Ой, б***ь, фу, с***а. Та ну, що це за жижа? Що це, ребят? Валік, сядь трохи вільніше. Кисель! Сок, з ким уважно! Може, желе? Желе! А, блін! І мене, а, тоже! А мене ні? Тебе так. А що ви так, ну, по суті, ну... Желе! Комунікації між нами не відбуваються. Желатин! Ну я з ким говорю, понімаю, ви трьом прийшли! Я один! Вона поправляє волосся, мене б'є током! Ти думаєш, я спеціально? Валік, ну не тяніть время, вона ж буде потім х**ить, я ж туплю п***ець! Що це за х**ня? Желе, желатин! Ваня, відчуваєш, що ти тут один? Да, я вже відчуваю давно, вже років 36. Я порада, отак ручка візьми. Ота прям засунь руку всю. Ручка отак візьми. Фух, ти ж ёпта! Таке враження, що залізся маленьким мізінцем у
просто об стол. Все буде класно. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Ручку прям туди. Ти коли. А кику на дрейн ручку! Я нічого не роблю! Ручку! Просто чого мене? Він матюкається тебе б'є током. Ти поправляєш волосся, мене б'є током. Що ж це таке, нахуй? З холодним желе, уші. Ні-ні-ні. Кисель. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Мені просто страшно, що ручкою збиває. Психований. Яйця, жолток. Жолток. Яйця. Яйця, спокійно. Я чуть до своїх не добрався. Твої зараз десь отут, по-моєму. Мені вже везде були. Да, ти дуже сміливо робив. Респекти. Поклади мені за вухо волосся. А може отак, секунду. Ні, а ти спробуй. Андрюх. Та я знаю, що й за мене. У вас буде спеціальний момент гри, коли ви будете вгадувати умови, а поки ми кайфуємо. Зараз чисто іменно кайфуємо зараз, реально. Наступна Даша. Неймовірна Лозанна. Лозанна. Я? Так. Давай. Оце ти, до речі. Ну, що я можу тобі сказати? Де воно вообще? Ба. А де ви вообще? Ти будь обережним. Що там щось живе? Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Ти так робиш? Не підскажеш, це обезьяна. Чи-чи-чи-чи-чи. Стоп, ти зараз сказав, я не хочу нічого робити. Ні, роби, роби. Нормально. Та нормально, що, ну що може бути страшного? Так не треба. Так сильно, не треба. А що, дивись. Візьми, Андрюх, візьми так раз і чуть потруси. Ні. Чого? Від Андрій. Що відбувається, тиха? Андрій, я маю на увазі, коли... Обережно, просто обережно. Отстань, на що ти так пугаєш? Андрюх, я маю на увазі, коли попісля, попробуй потруси, і все. А тут не на. Стоп, чого? Мені цікаво. Андрю, давай. А що ти такий стримаєшся? Стоп, питання. В мене гірше, ніж у Даші. Що саме? Що саме? А скажіть, у нього гірше, ніж у мене? Дивись, ми розраховуємо, що ти і то трогаєш, чи ти трогаєш то, а Даша трогає то. Даша трогає то, а я це. В тебе один-один. Реально? Бля, я не хочу. Надо. Надо? Надо, Андрюш. Стоп, воно... Найповільніший отримує 5 розрядів. Ні. Може бути, може бути. Може буде, якщо... Кому-то із вас може бути. Ой, б***ь, воно сидить тут. Це щось живе. Це, якась насікома. Це щось смачне, Андрій. Давай, давай. Це таракан, кузнечик. Ні-ні-ні. Це якщо ти дотронешся, ти зрозумієш. Ти дотронешся? А, бля, я роду! Воно живе, нахуй! Жаба! Там жаба! А от раунд з коробки, ви що, там всі хули? Яка жаба? Вона ядовіта. Ви знаєте, що це жаба ядовіта? Ви знаєте, що ця жаба ядовіта? Ну, я міг померти. Я міг померти, дуже дякую. Красап'єта! Жаба! Красап'єта! Я по носу відчув! Там жаба! По носу? Але вставай! І остання Даша. Я пас! Я передаю, я цей варіант передаю Андрію, будь ласка. Ви що, виїжджу? Я вибачаюсь, а чому кожному з нас його улюблену їжу поклали в коробку? Давай. Тут реально. Даже час пішов. Даш, давай. Ківі. Даш, буде все класно. Ми віримо в тебе. Так, чекай, якщо ти сказав, що у Андрія один-один со мною, то... То це буде... Трешамба. Трешамба. Давай. Поки в нас пауза, прошу всіх підписатися на канал. Тарілочка. Даша, ну... А в тарілочки почіпай там. А, ну от, потрогай. Ви не хвилюєтесь. Ох ти ебать, ча-ча-ча. Зділав і мене. Скажи, Даша. Даша, в тарілочки там почіпай. Ну прям в тарілочки там почіпай, да. Чіпну щас. Та мене б'є, ви нормально. Ви я щас собі... чіпну. Діти, ви собі сидіть, піду вам кофе зроблю. А як понять, ну... Ні, Даш, диви, можеш сміло. Нічого, ти не помреш від цього. Да. Ти теж би не помер, але неприємно. Ти. Може, в тебе коли звернення йде до Даші? Даш, ти. А, щось пораду дає якусь. Да, може, пораду дає. Даша, що там? Що там? Фу, воно липке яке, та. Да. Нахіра? Черв'яки! Да. Правда? Я легенда, навіть... легенда, ти легенда. Ти легенда. Вітаю, ти легенда. Ви все вгадали. Хорош. Я просто воно липке, і я така черв'яки. Фу, було дуже стрьомно, але я навіть не вдалося вгадати, не трогаючи. Круто, це мені пощастило з моєю інтуїцією. А я просто жабу по носу. Все, ужас.
Фух, мені не довелося клацати. Результати першого раунду. Як мені. Це неприємно. Палички кукурузні. Яка херова кукурузяні палички? Дякую. Дякую, голова. Повна тиша, ви зараз кайфаньоте. Як я і думав. Я у... Тебе на джипі грають проти Вані. Ну да, да. Просто... Найповільніший гравець вашої команди. Я сьогодні все на себе. Він, чесно кажучи, і приїхав пізніше за усіх. І в першому раунді довше за всіх думав. Тому що це ти, Валічик, тянув время. Попробуй волосся, спробуй те, а спробуй то новий дезодорант. А от якщо візьмете зараз на 200 гривень... Чого? Ти що ти там говориш? Я там що говорю? Він матюкається, я тебе б'є. Іван, якщо ви хочете, ви можете перевісити собі шокери на яйця, як дань першому раунду. Я його не можу перевісити на яйця, тому що мої яйця у вас в роті. Давайте, будь ласка. Хорошо. Наш банк. Через що мене ударило? Подвоює суму розрядів. Іван Кухарчук. Я зараз скажу, хто ведучий, блядь. 10 розрядів. Струбля Леся Нікітюк, давай. Ні! Леся Нікітюк? Чому Леся Нікітюк? Якого хера? Три... Ні, блядь! А ти що таке? 4! Ваня вчився рахувати. 5, блядь, пацани, ну нахуя! Готуйся, щас буде. Ну все, все, все. Я зрозуміла, чому ви мене б'є. Чого? Ваня говорить 5, блядь, і це рима. В риму, коли говорить. Перший раунд закінчено. Кафе. О, вітає вона мене. Ви знаєте, що ви мені життя зламали? Перепрошую, як? Як? Мій чоловік перестав дома їсти разом з дітьми. Я йому готую, а він ні. Діти ні. Оцовують мама, я не буду, я не хочу. Я просто нечайно взяла, порилась у нього у карманах і знайшла ваш чек. Ось, візьміть. А ну дайте мені те, що він замовляв. Я провірю. Це що таке? Борщ? Це не борщ. Борщ повинен бути прозорим. Він не має бути прозорим. Я знаю, який повинен бути борщ. Це не борщ. Це борщ. А чому він такий смачний? Так, а це що? Бургер з яловичини. Зараз побачу. Це не яловичина. Бо моя яловичина, коли ти кусаєш, 2 дні треба її жувати, як жуйку. А ця в роті тане. Так, а це що? Морозиво. Морозиво. Все. Я догралася. Тепер я буду ходити до вас постійно сюди їсти. Бо я вже свою їжу не хочу. У вас один раз скуштуєш і хочеться ще. Слухайте, я перепрошую, скажіть, будь ласка, а можна цей столик забронювати на 3 жовтня 2026 року? Навіщо? У мене просто ювілей буде, я хочу тут з дівчатами його відсвяткувати. Добре. Непогана командна робота. Зараз починається хвилина струмауту. Під час струмауту вас не б'є струмом. Ця хвилина потрібна для того, щоб ви вгадали, за яких саме умов вас б'є струмом. Хвилина починається зараз. Даша поправляє волосся, мене б'є сама так. Себе, отак. Да. Сама поправляє волосся. Я, по-моєму, колись... Подожди, немає... Ні, ми зараз хвилину говоримо. Я, по-моєму, колись сміюся. Я сміявся і вдарила тоді... Било дуже часто його. Да. Або було, Дашу било. Вона через Ваню, здається. А він ти, коли ти матюкаєшся, вона... Мати в Риму, точно мати в Риму. Ти думаєш, в тебе чого тоді б'є? А мене щось Валік робив, мене вдарило. А що робив? Один раз? Один раз, ти дуже рідко це робив. Я не розумію, що ти робив. Робив, був непривабливим. Да. Я був непривабливим в кадрі. Це так, і, ти напевно... його Давайте, у нас час закінчиться. Просто людина за кадром зажала. Валік, тебе б'є тоді, коли Даша поправляє волосся. Мене б'є, коли Андрій сміється. Правильно? Дашу б'є, коли я матюкаюся. В Риму матюкаєшся.
Врімо матюкаюся. Та це нове. Дивись, зараз хтось буде, один повинен буде відповідати. Валік, Андрій, тебе б'є із-за Валіка, але... Але я не знаю, через мене, але не зрозуміло, що... Може я... Час вийшов. Я не думав, що колись в розряді буде склад команди, в якому Кухарчук буде найадекватнішим. Але саме він намагався зібрати докупи усі варіанти, тому питання до команди, хто буде відповідати. Кухарчук! Пане ведучий, значить так, дивіться, ми порадилися і вирішили, що Валіка Міхієнка б'є із-за того, що Даша, коли поправляє своє волосся. Отак. Робить ось так. Раз. Що раз? Дашу б'є... Ні, стой. Я відповідаю. Дашу б'є із-за мене, коли я в Риму просто матюкаюсь. Ну, попробуємо так. Спробуємо такий варіант. Два. Ну, просто або матюкаюся. Мене б'є тоді, коли... Андрій я посміхається. Сміюсь. Посміхається або... Ні, сміється. Тобто в голос. Ха-ха-ха. Отак. А Андрія б'є тоді, коли... Довго не було, по-моєму, всіх. Коли Валік почав працювати на новому, блядь. Я не знаю. Ні, ну, блядь. Андрія б'є... Коли Валік згадує жіночий квартал. Типу... Подожди. Варіант який? Ну, колечка. Коли я з кільцем щось роблю. Та ні, щось, вже немає коли різниці. Коли він губою своєю верхньою поправляє своє кільце. Прикинь, вони сиділи і думали. Кульчик, ось так. Така часто ситуація. Ой, узнаю Валіка. Ну що ж, Іван, зараз Валік вас вдарить струмом стільки разів, скільки припущень були неправильними. Рахуйте, шановні. Як добре, що ми тебе обрали. Конечно, давай. Раз, два. Та за що, да? Три! Та йопта. І все. О, тільки вгадали моє. Ми вгадали тільки Дашу. Одна ні, вона сказала в Риму. І це і неправильно. Ми починаємо другий раунд. Зараз перевіримо. Перевіряли. Ну це ми типу, знаємо. Це зафіксовано. І воно все одно буде бити щось, якщо ми вгадали навіть. Так, буде бити все одно. Як бачиш, так. Загальні умови ми повернулись на радість нашим підписникам. Все, так і знімається. Зараз, пане ведучий, зачекайте, будь ласка, хвилинку Валіка Міхієнка, хвилинка на відро сходить зараз. На відро. Треба робити якусь дію, в якій одночасно всі дії. От я зараз просто говорю, нікого не б'є. Ну що ж. Нікого не б'є. А може бути, що через себе ж б'є? Два. Давайте усім по розряду і починаємо другий раунд. Це що? Не відволікайтесь. Ви тупа команда. Ви можете, блядь, вгадати, команді. Шоу закінчилось. Ні, все. В другому раунді. Він каже, шоу закінчилось. Даш, ну не такий там прям роз**ок. В другому раунді вам треба правильно відповісти на те, який саме каламбур я мав на увазі. Я буду ставити питання, де відповіддю буде каламбур, а який саме вам треба вгадати за хвилину. Це ізі. Каламбур на раз. Коли ви обираєте людину після хвилини, яка буде відповідати, і він відповість неправильно, б'є струмом усіх. Усіх б'є. Окей. Тоді не Кухарчук. Ти на нього показав. Ти на нього, ти сказав Кухарчук. Кухарчук! Нарешті хоч із-за мене когось б'є. Перший каламбур. Увага. Я дізнаюсь, за що ти б'є. Віталій. Слухаємо. В Італії власники місцевого ресторану постійно дивляться левів на джипі і навіть так назвали відому страву в себе в ресторані. Як саме? Хвилина. Піца, спагетті є? Як совмістити можна? В Італії. Італія і леви на джипі. Що леви на джипі? Квіточки, блядь. Джип.
їжа, яка є? Парміджано. Реджано. Парміжано, ржано. Парміржано. А, ні, подожди, секунду. Страва, страва. Страва. Диви, що є? Срачателла. Срачателла, непогано. Срачателла, прикольно. Піца карбонара. Левів на джипі. Lion on Jeep. Lion on Jeep. Стріплоїн. Стріплоїн. Ла-ла-ле. Он. Дайте мені телефон. Так, леви на джип. Леви. Мене за що то ударило? Леви. Кнедлики. Кнедлики? Я просто сказав кнедлики. Кнедлики. Блін, це так важко. Равіолі. Равіолі. Час. Срачателла, мабуть. Да. Ви можете взяти додаткову хвилину, але для цього вам треба обрати людину, яка отримує за це розряд. Ні, так, стоп. Стоп, Даша, не дивимося. Дивись, зараз буде хуйня. Дивіться, пан ведучий, Кухарчук ніякого відношення до левів до джипі немає. Давайте ми його б'єм, а ми трьом подумаємо ще. Давайте. Нормально? Просто пропозиція, нам подобається. Давайте. Мене один раз і дополнительна минута їм. Ти сам гуляйте, хлопці, гуляйте. А, сука, чека, манджар, гаджа, гаджа, угуджу. Я в нашому грузинському ресторані. Перед тим, як розпочнеться додаткова хвилина, я повторю питання. Вау. В Італії власники місцевого ресторану постійно дивляться левів на джипі. І навіть так назвали відому страву в себе в ресторані. Як саме вони назвали страву? Хвилина. Я думаю, правильно це Кличко. Того, що Віталій Кличко. Паста. Треба сумістити паста з якимось, блін, приколом. Коли ти прізвище? Коли я з тобою говорю, Віталій. Давай швидко думати. Паста. А, думаємо. Карбонадо. Кар Lion on Carbonara. Чотири сири. Паста альденте. Квадра формаджі. Квадра... Квадра джип. Квадра. Квадра... Паста... Давай по пастам. Карбонара. Баланьєзе. Баланьєзе. Арабіата. Я більше не знаю. Ну, цей... Паста... Качо е пепе. Ні, давай, там по-любому щось паста, карбонара. Там, може, просто паста. Макарони, паста. Я ж кажу, дивіться, назвали страву в Італії, і дякую, ну, типу, вони дивляться вас і так назвали свою страву. Так, те, що ти просто повторюєш питання, ніяк не допомагає. Чуєш? Тихо. Це пов'язане з одним з учасників левів на джипі. Час на обговорення вийшов. А хто відповідає, того б'є ще раз? Ні, всіх б'є. Валік. Я думаю, що це цей. Валентіно. Окей, може Хлоя. Лузан пармезан, може. Лузанья! Хто відповідає? Лузанья! Лузанья. Хто відповідає? Лузанья. Давайте я відповім. Андрій відповідає. Лузанья ваш варіант? Я думаю, що це лузанья. Вони назвали пасту, ну не пасту, а страву лузанья. Опа! Абсолютно правильна відповідь. Лузанья! Як тупо. Як тупо і так просто. Я весь мокрий. Я хотів вже в кінці сказати, хорошо, мальчики, що будемо пити? Знаєш, ми поперекидували пасту і пить будемо, що узвар вам нести, компот. Наступне питання. Увага! Український відомий актор прийняв участь у зйомках дуже популярного серіалу, після чого почав казати, що завжди віддає свої борги. Як його звати? Бакланістер! Бакланістер? За що? Бакланістер! Це правильна відповідь. Дивіться, ви думаєте, що ви придумали складні питання? Перше відгадували 5 хвилин, блін. Ні, ну якщо треба буде, Кухарчука ще раз ударити, ви собі відгадуєте. Та мені, воно лізе в очі. Ви отримуєте додаткову хвилину. Олег! А ну покажись. Фу, ага, бачиш? Зато мене не б'є. Шановна Даша, звертаюся до тебе. Нащо це робити? Ти ж розумієш, що мене б'є током. Це не то, що прям приємно відчувати. Нічого страшного. Всі побачили, яка ти красива. Посиди тепер з Гулькою. Я накрутив тобі, сиди нормально, сиди кайфуй. І мене не буде бити током. Зато в мене красива зачіска. Господи, я, нормальні відносини до людини. Пане ведучий, поїхали далі. Льви на джипі їдуть, я, як завжди, ззаді за ними біжу, блядь. Давайте. Ух ти ж йо! Наступне питання, увага! В 13 сторіччі у татаро-монголів було командне гумористичне шоу. Як воно називалось? Ти маєш
маєш знати, хвилина. Ти розумний. Ліга рису. Командного Татаро-монголи. А, ні. А, ну пов'язано, значить, з назвою. Шо, шо на каналі? Тут на каналі є шоу. Батли. Не батли, а бурятли. Тебе ударять 17 разів. Бурятли. Чекай, пов'язане. Татаро, 13-й стрічок, командне гумористичне шоу. Каламбури. Кавеконь. Значить, клуб веселих коней? КВК, клуб веселих коней. Коней. Повтори питання, в Татаро-монголі були? В Татаро-монголі, 13-му вісі, була командна гумористичне шоу, як воно називалось? Ну? У них що? В полі вони юрта. Юрта? Ліга Юртмара. Юртмара? Юртмала. Юртмала. Юртмала? Ні-ні-ні. Набіг. Золота Орда. Які взагалі є? Золота Орда. Хан. Час. Ви були дуже близькі. У вас була правильна назва цього сучасного шоу, так, і... Правильне слово, яке повинно бути у відповіді. Є. Давай, Валентин. Валентин Міхієнко, хто відповідає? Андрій Лузан. А що ти вдарила? Через просто прізвище будь-яке. А, всі прізвища, які тут є. Не кажи. Андрій Лузан, хто відповідає? А, ти відповідаєте. Іго Сміху. Ви вважаєте... Що в 13-му сторіччі у татаро-монголів було іго сміху? Так. Ви вважаєте, що наш неймовірний канал, на якому працює більше ніж 15 сценаристів, придумали іго сміху? Дуже схоже на правду. Абсолютно правильно! Наступне питання. До того, як створити легендарну «Я люблю тільки тебе», Пономарьов, да? Цей співак в дитинстві багато плакав, тому його однокласники вигадали для нього образливу кличку, як саме називали цього співака. Дострокова відповідь! Дострокова відповідь. Хто відповідає? Всі разом. Давайте, на рахунок три. Раз, два, три. Пономарьова Карьова. Абсолютно правильна відповідь. Прізвище. Ви так. І останнє питання на сьогодні. В одному іспанському місті на чемпіонат з танців до дівчини не зміг приїхати партнер. Вона вирішила його замінити товаром з секс-шопу, яким, звичайно, заміняють партнерів. Як назвали цей танець? Хвилина. Ні, які танці є? Танго? Румба? Ділдак? Вібратор. Вібратор. Ми зробимо нарізку найкращих моментів з тобою з цього раунду. Мене тут не буде, я знаю. І там не буде ні хуя. Привіт! Як ви помітили, я в цьому раунді був не сильно активний. Тому що я виходив подивитися, наскільки активні ви. Бо дуже багато хто нас дивиться, але мало хто на нас підписаний. Тому давайте, підпишіться на нас, поставте дзвіночок, напишіть будь-який коментар із 7 слів, і що, і я буду більш активнішим, я почну жартувати. Але саме для тих, хто підпишеться на канал Stadium Family. Байні танці. А я так спеціально роблю, нахуй. Отака сиди. Мене синій екран перед глазами. Давай. Все, він дав летіло. Румба, самба. Я синій екран? Саматик. Це ж... Господи, я сказав слово саматик вперше з 15 років. Самбатик. Самбатик. Ну це дуже жорстко. Ну це дуже тупо. Хоча згадайте попередню відповідь. Іго Сміху. 15 людей писало. Давай, не будемо. Хвилина. Чи плануєте ви взяти додатково? Ми плануємо. Ми хочемо ще поговорити про сексуальні товари. Да. Повторити запитання? Так. В одному іспанському місці на чемпіонат станців до дівчини не зміг приїхати партнер.
вона вирішила його замінити товаром секс-шопу, яким, звичайно, заміняють партнерів. Як назвали цей танець? В Іспанії що? Тано? Румба? Чи що там? Самба. Чи що там оце? Самбатик. Самбатик, самбатик мені здається схоже. Вона вирішила замінити чим? Ну, вона замінила його... Чимось, чим заміняють партнерів в секс-шопі. Ну. Треба совмістити якусь штуку з секс-шопу і танець. Іспанський танець. Іспанський, не знаю. Румба. А, дякую. Там фламенко. Вібрумба? Вібрумба. Фламенко-імітатор. Фламенко-імітатор. Танець фламенко-імітатор. А які є сексуальні, ти знаєш? Замінять партнера. Це резинова жінка. Чоловіка заміняє. Резинова жінка. Конча-ча-ча. Да, в цих сотах продається конча. Конча-ча-ча. Конча-ча-ча. Два, три. Конча-ча-ча-ти. Цей раунд, будь ласочка. Отже, хто відповідає? Або самбати. Самбати. Або вибрумба, або самбати. Вона собі відповіді. Хай Даша вирішить. Вам треба обрати одну з трьох неправильних відповідей. Вібрумба, самбатик чи канчачача. Але я хочу попередити, що усі вони неправильні. А що ще є? Ну, скажи самбатик, і ми підемо далі. Самбатик. Самбатик. Ну неправильно ж, звісно. Правильна відповідь. Фалоімітанго! Ми були щось близько, ні? І це означає, що всі отримують по розряду. Хорошо. А чо ти не... Мені круто було! Ми переходимо до струмауту. У вас після кожного з раундів буде хвилина, під час якої вас не буде бити струмом, а якраз буде час нормально подумати, що до чого і за яких умов вас б'є струмом. Струмаут починається зараз. Коли Валік... У тебе хвилина поправити а**єнно волосся. А мені зараз якраз не хочеться. Я міняю свою відповідь, вона торкається волосся. Не обов'язково поправляє, Валік, торкається навіть волосся. Валікосик, то все волосся. Було правильно. Да, то було і правильно. Правильно. А ти коли кажеш прізвище? Я коли прізвище кажу. Да. Диви, стоп, прізвище, мені здається, які тільки із нас є. Ні. Вовік, от я на Пономарьов сказав. Тебе б'є через мене через прізвище, мене б'є через тебе через волосся. Ти коли матюкаєшся, ти матюкаєшся, б'є Дашу. Просто матюкаєшся, не в Риму. А кого ще б'є? Тебе б'є. А тебе от б'є, коли ти прізвище кажеш. А ми все надали. А тебе коли б'є? А тебе, Валінтоці. А коли Даша? А Даша коли б'є? Так, ми ж дізнаємо. Дивіться, стоп. А, дивіться. Мене коли б'є? Мати, тебе коли б'є? От невідомо, коли тебе б'є. А, тебе коли б'є? О, блядь, через Андрія вилучається. Ми побачили, наконец-то, нахуй. Ну, дивіться, тихо. Я маю на увазі, може, коли ти просто звертаєшся або до когось з нас, або коли ти, блядь, показуєш пальцем на когось. Так, да, я от коли вказував на когось, тебе вбив. Да, може так. Так. Це зрозумів. Так. Я тільки що відповів, відповідає Валентин Міхієнко. Время голосування. Я за голосування. Як би вам не хотілося, але Іван може відповідати тільки раз, тому вам треба обрати когось іншого. Є ідея. Яка? Прошу. Сліпе голосування. У кожному з нас ставимо номер. Давайте 1, 2, 3, 4. Ми закриваємо всі очі і показуємо, хто зараз ідея. Відповідає. Давайте за Валіка в цьому раунді. О, крута ідея! Я пропоную. Давайте. Валіка в цьому раунді. Раз, два, три. За Валіка. А очі закриті. А я закрию, я не попаду. Давайте закриємо очі. Раз, два, три. Я хоч сюди ж не попав. Валік, прошу ваші, на вашу думку, правильні 4 умови. Мене б'є струмом, коли Дарія Едуардівна Кубік торкається свого волосся. Дарія Едуардівна Кубік б'є струмом, коли Кухарчук. І як? Коли Кухарчук. Ні, ще, зараз не зараз б'є. Зараз не б'є. Коли Кухарчук матюкається, Андрія б'є струмом, коли я кажу прізвище, а Кухарчука б'є струмом, коли Андрій на когось вказує. Ну, от рукою, пальцем. Рукою, пальцем. Блін, а що, якщо на першому раунді ж угадати все?
Зараз вас вдарить струмом стільки разів, скільки б ваших версій були неправильними. Раз. Два. Два. Дві вгадали. І саматюків вгадали. Дві вгадали, ні, дві залишились. Невірно. Ми переходимо до третього раунду. В цьому раунді ви зіграєте у знайому вам гру ДЗК. Ага. Але робити ви це будете з певними умовами. Кожен з вас по черзі тягне картку з відповіддю. Задача учасників – придумати до нього питання. Той, хто своїм питанням не розсмішив людину, отримає розряд. А ті, хто засміялись від питання, теж отримують розряд. Тобто це на дружбу. Це ДЗК на дружбу. Вас просто дуже часто буде хтарить струмом. Це все, що вам треба знати. Це дуже нечесно. Короче, мене кардіосимулятор барахлить. Я так зрозумів, просто не можна сміятись, да? Ні, навпаки! Дивись, якщо ти засміялась, б'є током тебе. Якщо не засміялась, б'є током мене. Короче... Якщо я тобі кажу питання. Окей, спробуємо. Питання. Хто починає? Нагадую, що діють загальні правила гри. Да, діють. Починає Валентин Міхієнко. О, це ти. Ти перший. Я дістаю. Да, і ми тобі задаємо питання. Давай. Задаємо питання. А він, ми перший в молоко стріляємо, ну що, не знаємо, то що так, яке. Так. Просто. А ви брат Роми Щербана? Ну, якщо прям так, то я згоден. А ви цілуєш або... Сама поржала, дура. А чого ти поржала? Ну, якщо прям так, то я згоден. Чекай, мене вдарило, бо я що? Ти не розсмішила. Не розсмішила. Спочатку ти почіпала своє волосся, мене вдарило, а потім ти мене не розсмішила чомусь. Поняла, Валентосик. Блін, Валік, є пропозиція, не знаю, як сказати тобі. Там, короче, в кварталі жіночим треба тільки хуйню одну грати. Просто, блядь, оце пісюн, морковка. Потім, якщо щось не сподобається, підеш, але ти рибак заміни. Як тобі предложення це, блядь, дурина хочеш, блядь? Домовёнок, а що ви мовчите? Я їм просто не хочу заважати. Ми собі тут спілкуються, все. Ти реально на чебурашку скажеш. Йдемте вже їсти. Йдемте вже їсти. Що я зробила? Так, торкнулась волосся. Та ні хіра. Давай, давай, питання йому. Так, питання, яке? Якесь. Ну, якщо прям так, то я згоден. Скажи, будь ласка, хотів би зі мною в Житомир з'їздити? Не тикай мене пальцем! Получиш розряд через себе. Ох ти ж, який угрозливий. Дякую. Наступна Даша Кубік. О, це я. А там, так же як підносили? А стоп! А чого? Бо ти смієш. Я не розумію. Ні, ну я сміюсь, цього мене б'є. Ну не я ж сміюсь, ти смієшся, тебе б'є. Усік приклей. Ну я сміюся, ти чого тебе б'є. Приклей. Кажи. І після цього я закохався. Задом. Вільнув або Янович, або Валік, або ще, блядь, хто, блядь. Ти, блядь, одразу. Та я ж губками отак, щоб б'єте мене. І після цього я закохалась, знаєш мене. Чому мене вдарило током? Ти сміявся? Ваня, задавайте питання Даші. Хорошо, після тебе, після того, да, я пам'ятаю. І після цього я закохалась. Я розсміявся. Коли ти смієшся, тебе б'є током. Це суть цього раунду. Може я питання задам, заїхали на... Ах, ти ж сказав матюк, матюк. Матюк. Після того, як він відригнув на тебе біля шем? Не смішно. Після цього я закохалась.
А що це означає, Вань? Ага, ага. Так, було б важко придумати питання, тому що, як і в запитанні звучить, тому що коли тебе б'є струмом, це зовсім по-іншому, ти відволікаєшся від суті, від того, що ти хочеш задати питання, сформулювати питання, тобто воно трохи відволікає. Але хто, як то кажуть, на досвіді, то й на досвіді. Андрій? Нормально, нормально, нормально. Я помовчу, я помовчу. Пан Валентин не задавав мене питання. Мене не вдарить, якщо я не розсмішу, все добре. У вас відкрився український відомий боксер Усік. Це навіть для Потапа зашквар. Відкрити в Барселоні заклад вареники зашкварки. Це навіть для Потапа зашквар. Даша? А чого? Зараз піду. І коли в туалеті хтось буде сать, я отак стою і типу це душ. Це навіть для Потапа зашквар. Може я повторюсь, поїхати зі мною в Житомир. Це навіть для Потапа зашквар. О! Андрій, скажіть, будь ласка, а що у вас під носом? Там щось відбувається? Чому воно не липне? Я не знаю. Я не знаю, пане ведучий. Скажи, бо зараз не липень. Іван Кухарчук, тягніть картку. Що, серйозно? Як з'їздив в Житомир? My pussy is very hot. Вань, а ти хоч розумієш, що ти сказав? Ні. Розряд. В смислі? О! Записався в онлайн-школу англійської English.com, не отримав би. От як англійською буде я? Ой! Правильно. Ай! Ні, ну, якщо з таким би підходом до вивчення англійської мови, вам всім п***дана. Пане Дучі, а можете підіграти от зараз? Вірю в ЗСУ, допомог. Ай. Ваня. Ай, б***. Ваня, а от в English.com вчать без струму, і всі уроки відбуваються онлайн один на один. Навіть графік можна обрати самому. Ну. Перший урок взагалі безкоштовний, тому підеш за посиланням в описі і почнеш вчити англійську. Understand? Yeah, for sure. Закрути собі на вус. Understand? Fine. You can fluently speak English. English.com. Окей, окей. Окей, інша справа. Продовжимо. Валік, беріть картку. А що, знов? Я ту ж саму. Ну, якщо прям так, то я згоден. Що це було? А ви що, брат Рома Щербин? Тут Айкос, курити не можна. Пукать можна? Тут Айкос курити не можна. А що ви? Оп! А що у вас? Що у вас такий знак намальований? Чувак з такою електронною штукою перечеркнутий. І такий ви стоїте поряд. Ні. Не можна. А чого, бля? Що за х**а, що ти рані, чи ні? Що це за знак? Дивлять, отака людинка перечеркнута. Тут Айкос курити не можна. Даша? Блін, щас, я не придумала. Тут можна курити Айкос? Просто самогубство. Можна чи ні, блядь, Айкос? Тут Айкос курити не можна. Поняла, сорі. Валік, розкажи пару деталей про кабінет Пикалова. Можна пару деталей? Хочеться знати. Ну, я Рома не п'є. Сигари, значить, можна? Айкос не можна. Даша Кубік? Ні за що, ви мене просто б'єте, за що? Даша, беріть картку. За вами виїхала швидка. Ви казали, що у вас горло. Сказав, як Юра Бардаш. А чи мене... А, так це пробний. Фу, це Даша Кубік, блін, тіктоки не люблю. Фу, блін, капець. Ну, не подобається. Вилітний, блядь, поїду Юра. В Росію, там їх не видно.
Сказав, як Юра Бардаш. Ну реально було смішно, що як скривати-то? Я задаю питання, так? Я вибачаю, що заважаю. Мін'єт з ковтком чи без ковтка? Сказав, як Юра Бардаш. О, за що, нахуй? Вам можна. А ще я, можна? Як Юра Бардаш. Ай-яй-яй! Сказав, як Юра Бардаш. Сказав, як Юра Бардаш. А, типу ти сказав оцю фразу. Щоб я ще знав, хто це такий. Андрій, бери, будь ласка. У мене вже рука не реагує. Візьми іншою. Сказав, як Юрій Бардаш. Зіграємо тут в карти. Діло пахне пісюнами. Чесно, так? Валік, застігни ширинку. Діло пахне пісюнами. А чо я? Просто так захотілося. Ви бичачі яйця пробували? Діло пахне пісюнами. Капітан, тут діло нове. Вкрали пісюни. Почитайте. А, блін, нельзя сміятися. Я забула. Діло пахне піснами. На ділі знову спав охранник без трусів. Діло пахне піснами. Слоган аналізів діла. Діло пахне піснами. Повторюю. Валю, тягніть карту. А, все тоді. Останнє. Є. Твоє би обличчя, да мені під жопку. З великою силою приходить велика відповідальність. А хто це з великою силою прийшов? Що вона не сама сьогодні? З великою силою приходить велика відповідальність. Віра... А, все? З великою силою приходить велика... Заткнись. Приятно? Телеканал 1+1. Не дивись так на мене багато, бля. Стошнить нах. Давай. Ще раз, що там було? Тихо, це я так до хуй читав. З великою силою приходить велика відповідальність. О, бачив на 1+1, вийшов ролик. Вірастюк вийшов на вулицю. Стронгмен український вийшов на вулицю, зламав отак дерево і постав назад. З великою силою приходить велика відповідальність. Що Євка сказав, коли став депутатом? З великою... Сука! Я просто не знаю, які з великою силою приходить велика відповідальність. Даша, ви щось придумали? А я придумала не приймати участь. Ай-яй-яй! Всі, хто говорять прислів'я, тут зараз ці... Вони дураки. З великою силою приходить велика відповідальність. Значить, ти не дурак. Синок, ти вже сильний, допоможи мені в сумки донести. З великою силою приходить велика відповідальність. Все правильно. Кінець раунду. Починається черговий струмаут, під час якого вам треба здогадатись дві умови, які залишились невгаданими, і правильно сказати умови, які ви вже вгадали. Струмаут починається зараз. Ну, Андрій буде казати стопудово. Та добре. Я можу сказати, давайте я скажу, окей. Без проблем, чи було б і ні. Добре. Дві точно ми знаємо. Давай дві будемо предполагати. Їх треба повторити. Коротше, коли він агресивно щось говорить, Ваня? Давай агресивно Ваня, коли... спробуємо. Да, от а воно зараз не буде працювати. Агресія. Він же струмаут. Да. Коли з агресією щось говорить, коли він виражає агресію. І друге, це коли я кажу я. Коли ти говориш я? Так, так. Да. Ну у нас немає припущення немає на Андрія, то чому мене, його б'є? Мене б'є за то, коли мені, Андрій... От, я один раз почув, що Андрій каже «я вважаю». Його а я ще кажу «думка». Ти, я кажу, повтори, може це і за думки якоїсь. Тому, і саме в той момент вдарило. Значить, я вважаю. Це так, я собі так, просто... так, напевно, я. Залишав я. І коли Ваня... Агресирує, чи корінь Давай. Ми не казали корінь Агресивний корінь Агресивно каже
10 секунд. Проявляє агресію. Давай я скажу, щоб тебе не було. Давай я. Може матюкливу якусь агресію? Ні, тобто агресія агресією. Може агресія з матом? Це воно теж може... Агресивно матюкає. Злиться матюками. Вам треба обрати людину, яка буде відповідати. Це я буду, пане Андрюлькінс. Пане ведучий, це я буду. Пане Лузан, прошу. Дивіться, ну, ми всі повторюємо мови, да? Да, все. Так, так, так. Mm-hmm. Валіка б'є током, коли Даша торкається волосся. Раз. Дашу б'є током, коли Ваня агресивно матюкається. Можете показати як? От, сука, отак. Дякую. Прям один в один показав мене. Ну. Мене б'є током, коли Валік каже прізвище. Три. І... Ваню б'є током, коли я кажу я. Ага. Ага. Ясно. Зараз вас вдарить струмом стільки разів, скільки і Валіка. Ай-яй-яй-яй! Два рази тебе? Да, два. Тому що і Валіка, і Андрія вдарило двічі. Невірно. Це означає, що дві умови залишились невгаданими. Тобто, мене не вдарило, значить... Значить, ну, дивіться. Ні, тут вас зараз не буде бити. Але невеличка підказка, одна з версій була близькою до правильної. Я думаю, агресивна, так. Про... Да, коли Ваня агресивна. Ми починаємо четвертий, останній раунд. Ми запрошуємо Зиновія. Злий, агресія. Це Зиновій, він ріс у лісі без любові. Це Зиновій, він вам приносить трохи болю. Це Зиновій. В цьому раунді ви по черзі будете жбурляти шайби в корзину посередині дошки. Ви серйозно? Шайби? І нас за це буде бить током? Ну, нагадую, що в нас було і іго сміху, тому, будь ласка. Таке не забути. Так, пане ведучий, почекайте. Просто почекайте. Прийди в себе. Відійди. Дайте трохи часу. Давайте, Андрій, розряд. Не треба! Головна умова раунду. Той, хто влучить в корзину, не отримує розряд. Хто не влучає, той отримує. Піпець. Ви б це пробували самі? Ні, я ведучий. Ванька, бережись. Розпочинає Іван Кухарчук. Можна спробувати? Можна чисто тест? Щоб я розпочинаю? Да, Вань, давай. За всіх давай. Вас отак? Спробує Іван. Ні, отак, отак. Та я зрозумів. Отак, да. Ванька, оп. Так, а ну давай я давай. Відійду краще. Давай. Ти щиток, щиток. Валік щиток, ви не допоможете. От. Це важко. Хочете, Ваня ще раз спробує? Не треба, Вань, треба. Добре. Наступний Валік Міхієнко. Він агресував, сказав, не треба, не вдарило. Не вдарило, не треба, блядь. А це я не треба, блядь. Я теж не знаю. Ну давай, щось агресивне спробуй. Пробуй, треба. Валічек! Валік! Клас. На! Ваня! Вань, давай щось робиш, щоб ви зрозуміли, чого я... Та ти теж, б***ь, роби, Андрій! Вона не хуя! Ти злий! Коли ти злий? Все, коли я злий? А, коли ти злий! Я завжди такий! Ні, я не злий! Вони через Андрюшу б'є! Ні, Ваню б'є точно! Тебе б'є через Ваню! Ваня! Що ти сказав? А ну скажи будь-яке ім'я! Тебе б'є через Ваню! Блядь, ти щось... Ваня! Порозбирай, розбирайте... Тебе! Б'є через Ваню. Ні, тут якийсь посил. Покажи на неї пальцем Даша, ще раз. Даша, розряд. Тебе! Ти щось... Знаєш чому? Тому що твій хіт. Покажи на неї пальцем. Ти хіти пишеш, клас. Андрюха. Даша, тебе б'є через Ваню! Коли він звертається до Даші. Даша! Даша, ще один розряд. Та стріляй, Даша! А може ти якусь пораду указуєш щось? Указуєш, пораду даєш. Це все, що казала тільки що. Каже, Вань, тільки на мене, будь ласка, обережно. Не вмієш стріляти, блядь! Ти можеш, будь ласка, фіксувати, що ми робимо, що їх нас є то, ти чому? Все, молодець, ти знаєш за що, ну нахуй так делать. Коли я... Коли, давай, а ти що? Цей,
Давай, бо з вами на до вечора буде. Впізнаю старого Кухарчука. Давай! Бетта, якого хіка! Я просто делаю все, щоб ви понимали, що її б'є. Пожалуйста! А я при чому, Андрюха? Скажи, Кухарчук, успокойся, скажи. Кухарчук, успокойся. Наконец-то, что ты? Давай, попади! Ваня, попади, будь ласка. Ваня! Даша, ти можеш? А за що б'є? Деса! Не чіпай! Волосся! Ти думаєш приємно? Скажи, говори, ні, Валік! Валік, скажи, не чіпай волосся, Кухарчук! Я їй кажу, Кубік! Не чіпай волосся! Вона, ні, вона Мікієнка! Мені! Собрались! Даша, ти можеш кинуть цю шайбу! Я як зарек гусей, як баба гусей. Стоп. Я зарек баба гусей збираю. Тась. Розбіжались. Хлопай. Розбіжались. Я кидаю. Не похлоп. А подожди, скільки ти вікні? Я одну попаду. Що таке? Не чіпай. Дуже близько. А якщо це неможливо? Ну, так, просто думки вслух. Прошу, Андрію. Не вслух, а в голос. Я не розумію, давай. Чому Андрія... Та ну... Давайте лизуна так сильно не бити, Даша вже боїться. Просто страшно. Мені просто додали розряду рази в три! А до пенсії ні... додали! А чо? Баний в рот. Ніхуя, підвищує тон, ні, голос коли підвищує. Голос. Коли він підвищує голос. А кидаю, ну підвищує голос. Я кидаю. А що мене два рази? Ну скажи, що голосно. А ну ти помилився, і я щось зробив. Друзі! А ну підвищує голос, коли я вказівки даю. Коли я даю вказівки. Да, ти даєш вказівки. Коли ти даєш вказівки. Може комусь конкретно? Вказівки. Вказівки будете? Вказівки. Возьміть вказівки. Валік, поаплодуй! Грам 200. Круто! Який же класний діалог! Аплодуй, Валік! Ні, дивись, коли я агресивно щось прошу. Ну, було щось. Було щось, ти казав, Даша. Даша, попади! Так скажеш, боюсь. Хорош. Андрій. Ну, Лузан, удачі. Ну, удачі. Хуйлан, аж ти ж... Андрюха, удачі по... Давайте! Я отомстила. Хорош, я отомстила. Та... А хочеш я тобі покажу, як на мені покоління може закінчитися. Останнє коло, Іван. Сука! Ти молодець, Вань! Ти молодець! Можеш... Що його вдарив? Не можу. Наступного разу попасть. Можеш наступного разу попасть. Так, Вань, що я роблю? Я знаю, що я думав, ти зробиш. Отак, дивись, я думав, ти отак зробиш. І куди ти цілиш? А що ти кажеш? Що ти кажеш? Це мені не на вушко. Даша, що я роблю, що його не ну так, я ж привик тебе назвати Кухарчук. До тебе казав щось. Його ти до мене. Це наш конфлікт. Даша, це наш з тобою конфлікт. Розряд цього написано з ними. Шановні депутати, ми продовжуємо. А конкретно, Кубік, Лузан, куди є? Ми граємо. Не забувай, я його захищаю. Давай, ну, що робимо? Даша, як воно не вийшло? Що сталося? Ну, ти за тебе щойно було. Хорошо, давайте. Давай, скажи хуй, давайте, і злий будь. Давай, злий. Жопа, жаба. Сам такий, блін. Ну, скажи, що ще, щоб розуміло, що ти зразу... Та подожди, чи ти обіжаєшся, блін, я ж провіряю. Ну, що мені обідно? Останній Андрій Лузан. Тоже не через це. Чому його не б'є? Я не знаю, от він щось робив, мене било. Зараз він робить... Даша! Тільки що... Поправляв щось? Я не знаю. Скажи, я не знаю. Він робив! Скажи, я не знаю. Я не знаю! Я знаю, скажи. Поправ мікрофон. Я не знаю, він тоді щось робив. Андрій, стріляйте. Ага.
З нас прикалували. Буває хуйня, вони на них сидять. Валя, не бий по столу, пожалуйста! Сука! Ай-яй-яй-яй, блядь, сильно, не так сильно, це забагато. А, коли ти відказуєш йому щось. Підказуєш. Ти підказуєш. Вань, стоп шоу! Ти до ведучого щось говориш, може? Стоп, сука, шоу! Іван, 4 розряди. Давай, я буду тримати, тебе. Три, тримай! Та пішов ти. Чого стоп? Чого 4? Що за, сука, за правило? Диви, Вань. Зазвичай 5. Тільки що було? І тебе вдарило. Скажи, та ні, це не через це, Андрюш. Та ви мене просто, ви мене провокуєте, щоб я більше викидував лайки. Ладно? Так, колесо хуючий з його рота. Коли з його рота вилазить хуй. І залазить в твій, з рота. Коли ти дістає. Валік, не перевіряли. З якого Валік? Рота? Хто власник рта? Іван. Який Іван? Справа, по праву руку від мене. Позад, розряд! Я ж теж можу так робити. За що? За що? Валік не хотів сказати кухачу. Далі, Валік. То я ж... А, Валік, ти ще не кинув, давай! Так, Ваня! Не так сильно. Іди в п***у! О, все, я зрозумів. Парада, парада. А вот і не хуй... І шо? Я просто провірив. Коли ти матюкаєш... Він щось просить, типа, іди. Просить, а вказ... Ну, типу... Коли він... Ваня, диви. Генітальний. Ти зараз піднімеш голову, а там вже інші люди. Так. Ти кинув? Кинув, а, все, він сказав, на... Даша, танці будуть... Потім. Коли він генітальний, називаємо. А це був останній круг, не роби. Не я не роблю. Валік, ти давай стріляй, нормально гуляємо. Нормально гуляємо. Валік, ти так сильно, ну так сильно. Це ми зрозуміли. Хорошу Валік, не так сильно. Даю пораду. Даєш поради, указ, а треба поняти, до речі. Дякую, я думаю, хто мені монетки накидає? Андрій. Головне, щоб в житті був перший. Андрій, машину прогрій. Ні! Ай-яй-яй-яй-яй, блядь! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Андрей, чуть-чуть не дотянули! А, блядь! Секунду! Мене за що? Ти просто ай-яй-яй, Андрій, чуть-чуть не дотянув. Чуть-чуть не дотянув. Ай-яй-яй, Андрей, чуть-чуть не дотянули. Пані та панове, на цій шикарній турецькій промові ми закінчуємо раунд. Результати 4-го раунду. Тільки б не Янукович. Жарт Івана про Януковича я хочу набити собі на грудях. От. І от щоб поближче до серця ця фраза була. Це геніально. Це геній, це легенда. Ваня. Так обідно, що в кінці такий болт. Люди не додивились. Там, де ти раз і роз'їб. Отже, Вань, це було не... Давайте просто поаплодуємо Івану за цей жарт. Він молодець. Але це його не врятує. Результати 4-го раунду. Даша Кубік. А. 1. Андрій Лозан. 1. Удар струмом. Ні. Валентин Міхієнко. 0. І ще один 0. Іван Кухарчук. Ми в школі на задній парті з тобою сидимо. Ти, Міхієнко, 0. Я вам казала. Ай-яй-яй-яй-яй! Я вам казала, зміз Міхієнко цю корочку розсадити. Бо не той, не той, знати не буде. Так не роби. А ви, слухайте, а от якщо ми вже говоримо про школу, ви можна, колись я скажу, ніколи так виправляли? Виправляли от... Ей, так, всім по розряду. А за що, Не слухали. А що я можу зробити? Не слухали, а вас нюхали, давайте. Ви колись виправляли в школі оцінки в щоденнику? Так, я виправляла. Я з задоволенням виправляю 0, який стоїть у Івана і у Валентина, на 5. 5 розрядів струму.
Ай! Ух ти! Братське, братське щось. Щось братське. Таке, знаєш, наче ми зустрілись в такому хорошому купе Житомир, Дніпро, 73-й, по-моєму, потяг. Зустрілись вдвох, вже пів пляшки випили. Жінки, бабушки, які лежали на верхніх полках, вони там і лежать, бо ми їм не... Ну, як ми скажемо, ось вам наші місця внизу. Ні, бабушки лізти наверх, ми тут чарку п'ємо. Дуже підтримку, я відчував підтримку. Тому що біль краще переживати в декілька облич. А, я тепер поняв, чого вони в тенісі грають, чого вони кричать. Їх теж там б'ють, давайте запам'ятаємо тільки жарт про Януковича. Ой, давайте, не пі***йте там. Четвертий раунд закінчено. Це все, зараз буде останній струмаут. Як показує практика, команда, яка забирає виграш, його доматить. Можливо, сьогодні буде виключення, звісно, але я сподіваюся, що все ж таки все буде як завжди, тому моя справа вам хоча б трошки допомогти. Одну з двох умов, які залишались невгаданими, ви вгадали. В обговоренні, типу, да? Під час обговорення. Четверта умова. Все? Скажімо так, вам треба трошки точніше зрозуміти, що саме це за емоція у Івана Кухарчука. От в мене є пропозиція. Покажи емоцію. Вам підказати. А поруч зі словом пропозиція, зазвичай... Є ще одне слово. Як тобі така пропозиція? Струмаут починається зараз. Від якої неможливо відмовитись? Пропозиція. Біля пропозиції є ще одне слово? Ну, ти один залишився. Я не зрозуміла, що він підказав? Біля пропозиції ще, пропозиція вам підказати. Біля пропозиції є ще одне слово. І що це за слово? Пропозиція, від якої не можна відмовитись. Від якої не можна відмовитись. Пропозиція, запропонуй щось. Я пропоную. Іди нахуй. Скажи мені. Іди нахуй. Ну, тебе зараз не буде. Емоція? Яка це емоція? Це злість, агресія, типа... Нервово. Прохання. Давай емоції, з емоціями поговори, з різними емоціями. Та нахуй! Давайте йдемо! Так ідемо! Я щас не п'є, блядь! Це мене сюди втягнув! Емоція, яка це емоція? Ну, і поряд з пропозицією. Претензія якась, ні? Претензія. Може, агресивна емоція? Та ми говорили. Сильна пропозиція. Пропозиція. Яка пропозиція? Криклива, бля, я не знаю. Гучна. Гучна пропозиція. Матюклива пропозиція. Така вона сильно така уперта. Є, от зазвичай стоїть перед пропозицією, поруч з пропозицією. Пропозиція руки і серця. Блін, яка ж пропозиція? Перед словом пропозиція, перед, це слово перед. Зазвичай. Яка пропозиція? Мене відчайдушна, бля. Сильна, зла. Остання пропозиція. Остання. Добра, зла. Прохання пропозиція. Є таке прохання пропозиція. Ні, не точно, ну що в нього, коли. Час. Я тебе прошу, зроби. Зараз я розкажу, як все буде. Так. Хто ще не відповідав? Даша. Даша. Даша, ви зараз скажете три умови, в яких ви впевнені. Перед четвертою я вам кажу ще одну підказку, але тільки вам. Я підказую тільки вам. Ой, ми програємо. І всі інші мовчать. Даша, окей. Спочатку три версії, так. В яких ви впевнені. Валентина б'є, коли я поправляю волосся. Мене поняли. Андрюшу б'є, коли Валентин говорить прізвище. Ваню б'є, коли Андрій підказує. Так, коли Андрій підказує. Дякую за підказку, до речі. І мене в'є. Ну, зараз дізнаємось. Оце слово пропозиція, а точніше слово, яке зазвичай стоїть перед словом пропозиція, є в книзі. Спеціальна така книга. Та пропозиції. Всі мовчать. Скарга та пропозиції. Іван скаржиться.
Іван скаржиться. Яке слово красиве. Даша. Мене б'є, коли Ванька скаржиться. Фух, догадалась сама. Даша, а ви колись дивились наше шоу? Так. А ви дивилися останні випуски? А з ким там? Чесно кажучи, походу, сам не пам'ятаю. Походу, зі мною, просто кажу. З вами, так, да, дивилась. Ви але там є одне нововведення. Останнього гравця б'є з Томом стільки разів, скільки версії були правильними. Дякую, Андрій, що тоді помінявся. Ми хлопці, пане голова. Ні. Голова, так, що ж голова? Так, Валік. Ми беремо на себе, кожен з нас, хай б'є. Всі хай нас удари б'є струмом, да, а за нас, Дашу. За Дашу, я їх хай не б'є. Та хлопці. Я згоден. Зараз. Стоп. Ні, стоп! Добре, стоп, не хочете, стоп, не хочете, ні, так, стоп, не хочете, ні, так, подвойте удари. Хай, ні, хай, ні, на нас наступають, ні, трубіть в труби, ладно, давай, бачив його. Давай, нас просто кожен по чотири. Я радий, що сьогодні за столом джентльмени. Але, на жаль, за мікрофоном ні. Усіх б'є струмом стільки разів, скільки версії були правильні. Давай, руку. Стрічка, команда. Чотири з чотирьох. Радійте. Рок-н-рол. Йо! Я вже не повинен, зараз опять почнеться. Рок-н-рол. Ти сюди. Є, рок-н-рол. Зараз це опять рок-н-рол. Чотири вгадані умови вам приносять 40 тисяч гривень. Ого! Клас. Але цю суму можна подвоїти, якщо ви погоджуєтесь на бліц-раунд. Ми готові. А якщо... не виграємо, то 40 тисяч. Ні, стоп, ну, а якщо сука, ми якщо ви не виграєте, такого ще жодного разу не було. Секунду, давайте по-чесному. Давайте якщо по-чесному. Ми виграємо, ми подвоюємо. Якщо ми програємо, то ділимо на два. Ну, а не оце все. Та ні, Валентин. Прям в нуль. Що це, пропозиція така? Ви виграєте стільки гривень, скільки старна Іван пропозиція влучив шайбою в корзину. Одну? Ну, а, нуль. Дякую. Понял. Погоджуйтесь. А ведучому по... 8 разів я влучив колись. Чекайте. Краще сидиться в руках, ніж журавель в небі. Краще. Тому давайте грати в бліц. але така гарна, дуже гарна синиця за 80 тисяч гривень. Да, або журавель цей за 40. Тобто для того, щоб зіграти в бліц раунд. Давайте так, давайте так. Якщо ми програємо в бліце, то скидаємося по десятки. Чекай, дивіться, ви скидайтесь там, як хочете, мені, блядь, машину ремонтувати на Житомир, скидайтесь, комуналка мене валить, блядь. А я ти собі, тобі... кольца в ух, я нос, тобі нагадаю, тобі нагадаю. Нагадувати. У мене двоє дітей, наближай, яй-яй, нашу перемогу наближай, яй. Думай чуть-чуть. Я давайте, бліц-раунд. Хто, на вашу думку, найсильніший гравець команди? Це важливо для того, щоб почався бліц-раунд. А стоп, бліц-раунд. Бля, я думаю, що таке бліц? Подождіть, я думаю, в кінці команда, типа. Бліц, це раунд з двох яєць. Значить так, дивіться. Це наш найсильніший гравець. Вибір зроблено, Іван Кухарчук, я вас вітаю. Ми переходимо до бліц-раунду. Під час бліц-раунду кожного з вас буде бити розрядом струму в своїй категорії. В кожного з вас буде категорія, де в якийсь момент вас вдарить струмом. Вам треба зрозуміти, коли саме вас вдарило струмом. Зрозуміло? Так. Ага. Вань, ти найсильніший. Тобі зрозуміло? Найсильнішого обрали. Ну, я в плані класно. А, да? Да, да, пане. Мені здається, що цей випуск буде снитись Івану ще довго. У вас є 4 хвилини. Фух, я...
Розпочинає Валентин Міхієнка. Так. Ваша категорія – це слово, яке починається на певну літеру. Час пішов. Арбуз. Б. Далі, говори просто Б. Поки не удари. Бавовна. Вітряк. Граната. Гудзик. Домовий. Єба. Зозуля. Жінка. Поле. Річка. Чача. На Є. Є. Містика. Ефтоназія. Любов. Любов. Яку... Ямайка. Міраж. Халима. Тайвань. Тайвань. Поїхали далі. Хто? Емоція, так? Даша, ваша категорія – це емоція. Підказуйте емоції. Злість. Радість. Ха-ха! Радість? Радість. Хорош, хорош. Андрій Лузан, ваша категорія – це якась дія. Дія, руки, ноги, давай, ти що на підводі, маши зуби. Зуби, дія, за руки, за ноги, плачеш, витирай, витирай, коліни. Руки. Зачіску, зачіску поправ. Поправ. Дія, подержи, Дія, тройся за уши, за уши, за нос, везде. Почеши себе, почеши брови, блядь, за очи. За очі, очі, обняжися, блядь. Ножки, встань, встань, чи ти сидиш? Встань, я маршрую. Маршруєш. Спина почувається. Качайся, качайся, качайся. Попригай, попригай, блядь. Їж паличками, паличками. Візьми, встань, встань, встань. Попригай, попригай, блядь, пригай. Я попригаю. Попригай. Я говорю, тут треба пол... Найсильніший Іван Кухарчук. Ваша категорія – це слово на певну літру, емоції або дія. Ти мені емоції, ти мені говориш, що я чую всіх. Поїхали. Андрій, Максим, Вітя, Б. Б. Жодя, блядь. Зі, сука, блядь. Ох, їбая! Пошел ти! Фурер! Пошел ти! Єс! Пошел ти, пошел ти! Да, далі, шо, блядь! Все, ми виграли! Лідера Т, ви виграли! Ми виграли! 80-ка! Сюда! А що відбулося? Я не знаю! Я не знаю! Як це відбулося? А ти правильно щось сказав? А що ти сказав? Емоція! Типа... Буква, да? Треба П літера. Давайте ще раз підсумуємо. Отже, Валік, яка у вас була літера? Те. Те, абсолютно правильно. Даша, яка у вас була емоція? Радість. Лузан, яка була дія? Стрибати. Іван, як вам шоу? Хорошо. Все добре. Треба казати дата, тому що у вас була літера П. Ну що ж. Я знаю, що, мабуть, цей випуск буде дивитися багато підписників Live на Джипі, і це буде Привет. Для них вперше. Тому давайте ми їм трошки зробимо приємніше і скажемо, що вперше за всю історію шоу «Розряд» команда виграла 80 тисяч гривень! Ізі! Серйозно? Ізі! Серйозно? Ізі! Я б хотів у вас запитати, куди підуть кошти, які ви сьогодні заробили? Я планую на «Повернись живим» свій виграш задонатити. Я приєднуюсь до Андрія. І в мене скільки? 20 тисяч? Туди. Да. Типу 20? 40? Я, коли отримую свій виграш, я хочу його передати свою частину саме для хлопців дрони Азову. Я планую підтримати Ванін вибір. Найкращий гравець нашої команди, хірні не скаже. Я планую підтримати дрони Азову, теж закинути. Я думаю, що посилання там внизу точно є. І теж закликаємо вас доєднатись. До речі, приєднуйтесь, хто ще не задонатив, там, хто буде дивитися цей випуск, посилання буде в описі, теж можете забрати. Якщо хоч трошки, хоч раз за випуск через ніс видихнув, типу... Десяточку гривень, просто 10 гривень, дуже вирішує питання. На будь-який зі зборів і буде дуже супер.
Дякую вам, я радий, що в нас завжди беруть участь свідомі люди. Дякую за те, що ви вирішили задонатити свій виграш. До речі, це теж вперше за всю історію шоу. Ну, просто для тих, хто вперше дивиться, мабуть, це прикол. Вибачте, можна нам 200 гривень відняти, щоб ми піцу замовили? Ну, типу, 79 тисяч 800 ми донатимо. Давай. Не треба, пане ведучий, нічого віднімати, я пригощу за свої їх. Ой! Гарно. А я збираю, сука, на нижні зуби, будете потім їй ще скидуватися, все. А що з верхніми? Верхні вже почти майже зуби, роблю нижні. Житомир, мали. Щоб ти розумів, верхні – це вже зроблені. Так, як я ж кажу, зроблені, збираю на нижні, пан ведучий, ну, чесно, от, чесно, всі глядачі цього шоу, хто зараз дивиться, подивіться на нас без посмішок, ми без посмішок, у кого з нас зроблені верхні зуби. Чого? Я думаю, що Ваня – це остання людина, на яку я подумаю, що зроблені зуби. Я теж хочу всі звернутись до людей, які дивляться це шоу. Я прошу всіх підписатися, бо, можливо, ми ще колись до когось допишемось нарешті. Дякую, що прийшли. Це був розряд. Дякую, все було, а все ще... Все, да, нахуй, блядь, нахуй.